Всередині 19 століття спостерігався високий відсоток смертності породіль в лікарнях, що перевищувало навіть смертність при домашніх пологах. В той час Ігнат Земельвейс робить відкриття, що причиною сепсису є недостатня дезінфекція рук лікарів, які часто приймали пологи, прийшовши від смертельно хворих та приймаючи породіль, витерши руки звичайною серветкою. Коли науковець запропонував дезінфікувати руки в розчині хлорного вапна, смертність суттєво зменшилась. Попри це, колеги висміювали Земельвейса. Відкриття науковця оцінили тільки після його смерті. Такого важливого напрямку в медицині, як асептика, і розробка цього методу, вона дозволила спасти життя багатьом тисячам жінок-породіль. Наш університет має величезні здобутки в області медицини, випускає фахівців, медиків, які користуються надбаннями цього вченого. В межах Днів угорської культури в Ужну відкрили виставку, присвячену пам'яті та роботі Земельвейса. 10 стендів українською мовою підготував Угорський національний музей. В них йдеться про життя дослідника, його праці та публікації. 2018 рік угорський уряд присвятив 200-річчю з дня народження Ігнаца Земельвейса. Ми організовуємо багато виставок. Одну із них відкриваємо сьогодні в Ужну. Так як 3 листопада ми відзначаємо Дні угорської науки, тому і поєднали ці дві важливі події. Дізнатися більше про видатного науковця можна ще впродовж 2 тижнів. В межах культурної програми вже відзавтра в галереї Ілько відкриється інша виставка угорської художниці Каталіни Голло.